Шановні друзі, серце мені підказує, що попереду карколомна автотроща. Подякував, що мене пустили в ряд. І зараз ми подивимось на жахіття, що коїться на вулицях. Ви бачите, Hyundai протаранив просто в жопу Міцик харківський. Вже поліціянти на місці. Просто жах, друзі. І ще якісь ремонтні роботи, дивіться. Жах. Всім доброго дня, я дуже вам бажаю гарних доріг, і будь ласка, не відволікайтеся від формування, тим більше, якщо ви їдете в лівому ряді, де дуже часто швидкості високі, а дистанція мінімальна. І раджу триматися, звичайно, якомога правіше. Дякую.